Добрий вечір, малятка, любі хлопчики та дівчатка. Дуже-дуже-дуже рада вас знову бачити перед своїми телеекранами. Я вас бачу. Привіт! Привіт-привіт, малята, хлопчики та дівчата. Чуєш, Даринко? Гоу. А про що цікавеньке ми будемо говорити сьогодні, а? Кицько, я тут подумала, а гайда збирати гербарій. Гербарій? Так. А що воно таке гербарій? Це, Кицько, колекція листя різних дерев. Я люблю збирати листя. Ти знаєш, я збираю найбільше листя. Тому у мене гербарій буде найбільший, правильно? О, Кицько, тоді нам з тобою доведеться йти не до нашого парку, що на Черкащині, що в Черкасах, а на острови Індійського океану доведеться нам відправлятися. Ну а що, я не проти. Ну що, гайда до Індійського океану. Що ж, Кицько, якщо ти не проти, тоді гайда. Ух ти, оце деревце. У нього листочки, як у птаха пір'я, а? Ти це помітила? Так, та ще й такі великі. А що це за дерево таке? Це пальма, а називається рафія. А знаменита вона тим, що у неї найбільше листя. Мені воно подобається, таке велике. А як ти думаєш, це листя, мабуть, більше за мене? Так, Кицику, не те, що за тебе, воно, Кицику, більше навіть за мене. Нічого собі, ну. Найменші листя рафії сягають 4 метрів. 4 метри? Це найменші тільки. Це ж цілих 2 дивани, уявляєш? Так. Ну, це тобі листочок, нічого собі, листочок такого розміру. А найбільший, Кицику, найдовша листя цього дерева сягає 20 метрів. Якби, наприклад, автостоянка була такої приблизно довжини, то цей листок був би такої ж довжини, як і автостоянка. Це, наприклад, 5 легкових автомобілів вздовж. Якби ось так стояли, то це листя займало б їхню площу. Вирішив, цей листочок точно буде першим в моїй колекції. Я й не сумнівалась, Кицику, але одного листочка для колекції мало. Що ж це за колекція, у якій лише один листочок? Даринко, а що ж мені тепер робити, а? Якщо, Кицику, відправлятися у Південну Америку. Ось диви, я навіть бачу другий листочок. Мені він теж подобається. Дивись, який він великий, наче миска, або навіть наче човник. Так, Кицику, на цьому 2-метровому листочку можна й покататися, але не дорослій людині, бо листочок не витримає. А ось ти, Кицику, міг би із легкістю на ньому покататися. А називається ця рослина Вікторія Регія. Оце так листочок. Це прямо краса якась. Так, вгорі листочок яскраво-зелений, а внизу яскраво-червоний. Оце в мене листочки будуть, а? Так, дійсно, в твоїй колекції. А що, якщо до твоєї колекції ми додамо ще й листочки артисти? Що? Що це за артисти? Воно що, співають чи в цирку, чи в театру виступають? Так, Кицику, ти не повіриш, але таке листя буває. Куди ж ми за ним відправимось? Одна із даних рослин живе саме у Китаї. Не вірю своїм очам. Я у Китаї. Не так давно вчені звернули увагу там на одну рослину, яка за день до дощу змінює свій колір. Зазвичай листя даного дерева зелені, а перед дощем вони робляться яскраво-червоними такими. Яка магія! А як це дерево називається? А йому, Кицику, ще назви не вигадали. Ось так. Помандрували трішки, але я пропоную від цих наших подорожей з тобою відпочити і дозволити маляткам передивитися гарний мультик. Ну то що, давайте дивитися гарний мультик. Ай-яй-яй! Ай! Лікуватися треба! О, я так розумію, ви... Наступний!
вірю! Я, мабуть. Сідайте, що нас турбує? Ой, нас? У вас, у вас. Я боюсь. Тут ви у повній безпеці. Лікарська етика, таємниця, повна анонімність. Отже, що вас турбує? Я боюсь, я всього боюсь. Кажете, всього боїтесь? Цікавий випадок. Ей! Ой! Ой-ой-ой! Ух! Дійсно боїться. Хворий, продовжимо сеанс. Чи будемо в кущах ховатись? І давно це у вас? З дитинства. А батьки як? Теж боялись? Ага. І бабуся, і дідусь, і всі зайці мого роду. Але я боюся більш від усіх. Патологічний випадок. Підемо від супротивного. Куди завгодно. Куди скажете, туди і підемо. А може вам стати хижаком? Доктор, ви чого? Яким ще хижаком? Так-так, саме хижаком! Відчути себе сильним і безжальним. Скажи собі, я хижак, я хижак! Ой, а що? Я буду першим зайцем хижаком. Ей, лось! Бійся мене! Ей, черепахо, бійся мене! Лікуватися треба. І ти мене не боїшся. Так я хижак? Хто? Що? Де хижак? Ось він я, хижак. Так, чудово. Ще 2-3 сеанси і ви... Ти кажи, боїшся мене? З теоретичного погляду? З практичного. Хворий, що ви собі дозволяєте? Що? Кривдити мого чоловіка? Я тебе шукаю по всьому лісі, мій коханий. Заю, ти розумієш? Ніхто мене не боїться. Але ж я хижак. Я їм всі. Ось такий мультик, мої любі, ми щойно з вами і переглянули. Сподіваюсь, що він вам до вподоби став. А мені сподобалось, як ми сьогодні мандрували. Я назбирав таку гарну купу гербарію. А ні в кого немає такого гербарію. Кицику, в тебе буде найкраща, буде така найкраща колекція з листя. Ну що ж, мій любі, дійсно, ось так ми сьогодні помандрували. А ти знаєш, Кицику, у мене для тебе такий величезний сюрприз. Сюрприз? Нічого собі. Сьогодні одні сюрпризи. Що ж воно за сюрприз? Я сподіваюся, він приємний. Так, Кицику, до нас на програму, на нашу вечірню казку прислали декілька малюночків. І там серед них є твої чудові портрети. Невже? Невже і мене намалювали? Так, Кицику, ти ж хотів, щоб тебе намалювали. Я що, став мега-мега популярним? А? Так, Кицику, по всьому світу. Нічого собі. То давай подивимось, що то за малюночки, а мені вже так кортить. Так, Кицику, в тебе скоро будуть автографи брати. Ось такий малюнок, який ти зараз бачиш, Кицику, намалювала на нашу вечірню казочку, на нашу програму Лущай Соломія, який всього лише 6 рочків, а такий чудовий малюночок нам намалювала. Ось, подивися. Ти знаєш, вона краще малює, ніж я. Я б теж хотів так гарно малювати. Соломійко, ми дякуємо тобі за твій чудовий та дуже талановитий малюночок. І вечірня казочка тобі привіт передає, якщо ти нас зараз дивишся. Наступний малюночок, Кицику, ось дивись. Це ти. Ану скажи, схожий? Ну, звичайно, дуже схожим. Мені здається, що я навіть на малюнку красивіший, ніж в житті. А цей малюночок нам намалювала
Аліна Сіра, якій 7 років. Ось така талановита дівчинка, яка намалювала нам такий дійсно талановитий малюночок. І тобі, Аліночко, також наша вечірня казочка передає величезну таку вдячність за твій чудовий малюнок. Дякуємо, що ти потратила свій час, аби нам з Кициком підняти настрій, і Кицик ще подивився на себе трішки збоку, який він красивий. І ще один Кицику малюнок нам намалювала Лєра Бастрікова із Черкас. Я її знаю особисто, Кицику. Ось подивись, який вона намалювала також Кицику твій портрет. А мене ось ніхто не хоче малювати. Всі тебе, Кицику, малюють. Так люблять тебе, бачиш? А це, мабуть, тому, що я симпатичний. Так, Кицику, я тут спорити не стану. Дійсно, ти так діткам нашим до вподоби, що вони вирішили тебе намалювати. І Лєрочці також ми передаємо наші вітання від вечірньої казочки. І також висловлюємо величезну подяку за те, що ти також витратила свій час і намалювала такий дуже гарний малюнок. І окрім цієї подяки, ми запрошуємо вас до нас у студію на нашу вечірню казочку, аби вручити подаруночки. Ми ж обіцяли Кицику вручати подарунки. Ну, звичайно, дівчатка, приходьте, подаруночки вже чекають на вас. А ті малята, які ще не малювали малюночки для нашої програми, ми чекаємо. Швидше беріть олівці, фломастери, фарби, малюйте і присилайте нам на адресу, яку ви бачите на екрані. Ми будемо з нетерпінням чекати. Правда, Даринко? Правда, і будете і ви отримувати подаруночки. Але все це робіть уже завтра, адже сьогодні час пізненький і потрібно спати. Тож умивайтеся, чистіть зубки і солодких вам снів. Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких, присолодких снів. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодкий снів, малята!